Від задуму до реалізації. На Прикарпатті запрацював завод з виробництва вапна та гіпсових сумішей. Продукція, яку виготовлятимуть, використовується у найрізноманітніших галузях – від косметики до атомної енергетики. Дуже багато напрямків – фільтри, екологія, вода. Тобто дуже багато напрямків, де використовується вапно. Зводити завод з виробництва вапна розпочали 2 роки тому, у серпні 2020-го. А вже нині тут запрацювала піч. Загружається бункер загрузки, перед пічкою з бункера загрузки відсів. Фракція, яка по дорозі роздробилась, зіпсувалась і загрузка печі. Скип піднімається наверх, загружає піч, і внизу з-під печі виходить готова продукція. Нині робота такого підприємства – неабиякий плюс для громади, каже голова Івано-Франківської районної державної адміністрації Олександр Ярущук. Найголовніше – це робочі місця, а їх тут буде до 350. Це тільки перша черга. Перша черга печі, яка буде випалювати вапняк, який тут є в достатній кількості. І я би сказав, це дуже круто, тому що це є приклад. Приклад раціонального, приклад європейського, приклад новітніх технологій. Обласні податківці кажуть, нині робота Стриганецького кар'єру – це неабияка підтримка області, а ще великий фінансовий плюс для громади. Територіальна громада, в якій знаходиться Стриганецький цей завод, вона буде отримувати додатково податок з доходів фізичних осіб. Це буде і плата за землю, це буде і рентна плата, бо все-таки видобуток буде йти. Я думаю, що додаткове надходження від цього заводу місцеві бюджети отримають в межах 100-200, можливо, і 300 тисяч гривень. Ольга Гриців, Олена Данилюк, Ігор Гусак. Новини телерадіокомпанія РАІ.